Доброго вечора усім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». Сьогодні в Україні День волонтера, власне, Всесвітній День волонтера. Проте для України це свято, ну, в принципі, особливе, напевно, що воно стосується багатьох. І те, що таку роль, яку відіграли волонтери в Україні, напевно, в жодній країні світу вони не відігравали. У нас сьогодні одразу два, хоча різні, але в чомусь єдині, бо одразу і волонтери, і музиканти з задоволенням представляю гостей студії Борис Севастьянов і Василь Рябко. Добрий вечір, хлопці. Добрий вечір. Не знаю, як ви взагалі реагуєте, коли вас називають волонтерами. Я починаю заперечувати, казати, що я музикант. І більшою мірою музикант. В принципі, так само, тільки що редакторка от питала, як підписати. Угу. Просто музикант, цього вистачить насправді. Але ну там волонтер називають, ну окей. Те, що ви робите, я маю на увазі вашу суто музичну діяльність, яка пов'язана і з Майданом, і з зоною проведення АТО, зараз операції Об'єднаних Сил, чи це не є волонтерством, на вашу думку? Тут кожен думає, як хоче. Я вважаю себе музикантом саме тому, що більше з того, що я роблю, це я займаюся музикою. Коли в 2014 році рухнули всі там умовні концерти, то спочатку почали виступати на Майдані, потім в АТО, і це було нормально, тому що був час і було натхнення, як то кажуть. А волонтерство, ну, так само ми їздили, просто нас возили волонтери. Ми тусили з волонтерами якраз, і хтось кудись їде і каже, давайте з нами концерт хлопцям. Коли з'ясувалося, що концерти – це не менш потужна зброя, ніж там щось інше, просто хлопцям також треба відпочити, стали їздити більше. От і все. Угу. Насправді, ну, це, звичайно, можна називати волонтерством. Волонтерство – це те, що ти робиш по добрій волі, не за гроші. Да? І, ну, якісь добрі справи. Да? Свій час, да, свій час, ти витрачаєш, да, і власні гроші, власні кошти. Звичайно, це можна назвати волонтерством, але найголовніше тут не слово волонтер, тебе назвали волонтером. Найголовніше тут просто громадянська позиція. Ти не можеш інакше. Ти просто бачиш в цьому потребу, ти в цих поїздках. Тобі самому це подобається. Mm-hmm. Тобі самому подобається виступати отам, от по різних, в різних дуже умовах, в різних обставинах. І тому їздимо, але, ну, да, можна дописати волонтер, але перше все музикант. Окей, музиканти. Окей. Василь, да, сказав про те, що хлопцям треба відпочити, але, наскільки я розумію, все ж таки ваша музика, ну, вона не дуже така, щоб надто розважальна, так? Це ти не був на наших концертах. Ну, може, не на усіх, в принципі, ну, те, що я чув. Ну, я не знаю, я б це розважальною музикою, в принципі, не назвав. Ну, дивлячись, що, дивись, так, якщо це пісні, які пов'язані з війною, насамперед, да, ну, так, звичайно, вони, да, там є серйозні пісні, є стьобні пісні, а це теж розважальне, це як такий міні-музичний стендап з мого боку. Але є і пісні про любов, ми співаємо і пісні, під які хлопці і дівчат запрошують на повільні танці, і вони танцюють. Іноді ми їздимо там з Анжелікою Рудницькою, наприклад, да, вона і теж як волонтер, як музикант їздить, і вона завжди все фіналить, ну, завершує, да, хороводом, насправді, да, всі військові вже водять хороводи. Тобто це відпочинок, насправді. Звичайно, ми от співаємо пісні, під які треба подумати, пісні, під які треба потанцювати, пісні, під які можна просто, ну, не знаю, просто відпочити. Боря у нас просто знаний памфлетіст, як ми його називаємо. Памфлетіст. Цікаво, 100 років. Памфлетіст. А ми більше рок-н-рольні, і, ну, тому дійсно, от Боря у нас більше такий сенсовий, навантаження сенсове несе, а ми танцювальні. Угу. Під час Майдану у нас два великі, ну, в принципі, кажучи, їх навіть більше, якщо там рахувати ще й революцію на граніті з свого часу, так, такий перед Майдан, але два таких яскравих, потужних Майдани, у кожного з них була там своя, скажімо, музична тема своя, так? І для першого це там були гринжоли, не до ночі, мабуть, згадані. Okay. Останній це у нас Качі, і це насправді більш така страшна, сумна тема для Харкова. Як це взагалі є? Якась, ну, не знаю, музична нота Майдану, музична нота того, що відбувалося далі, оці всі
перипетії до фактичного рішення. В принципі, я думаю, я можу відповісти. Так. Справа в тім, що я не брав участь, в принципі, у Євромайдані. Я був співчуваючим, я іноді приходив на якісь зібрання, але так от не брав участь. Але я знаю, що Василь постійно, майже кожної неділі, виходив із своїм гуртом і співав. І я думаю, пісня, от на яку нещодавно було знято кліп, власне, пісня про Харків, я думаю, що вона там лунала постійно, і я думаю, що вона певною візитівкою для Харкова стала. У нас була не просто там одна тема. По-перше, ми ж презентували на Майдані два диски. Якраз один був на. А, то ти не просто так це робив? Один диск мав назву «Рок за зміни», якраз, і там було більше 40 харківських гуртів, які дали по одній пісні. І ми якийсь там смішним накладом в там. 2000 надрукували, нам їх по собівартості надрукували в Києві, передали, ми їх роздавали. Там були більшість всіх харківських виконавців, і так само ми презентували. І другий диск ми намагалися, це вже ми зробили, був диск там різні міста українські, і, до речі, навіть був Крим тоді, і з Криму у нас був гурт «Underwood». Зараз це московський гурт, а вони також... Може, Сімферополь, здається, так? Сімферополь із Херсона, якраз, Макс і Володя. І вони також дали пісню в цей диск, що вони з таких умовних проукраїнських позицій, і дали також, і дуже цікаво, що в ці пісні також звучали, лунали на Євромайдані. Але другий диск ми не змогли презентувати, в цей день, коли мала бути презентація, загинув Нігаян, і ніхто не грав в цей день. Ми фестиваль скасували, хоча артисти приїхали. А скажіть, будь ласка, ви ж спілкуєтесь, сподіваюсь, з такою умовною харківською музичною такою спільнотою, тусовкою і так далі. І от ваша позиція, активна громадянська, вона не є властивою, як на мене, принаймні, для багатьох з музикантів, які себе принципово кажуть, слухайте, ми поза політикою, це війна, я не знаю, війна чи не війна, це не про мене, і так далі, і так далі. Тобто я все за міри добрих людей, і так далі. Як ви взагалі, продовжуєте спілкуватися з людьми, які, скажімо, от їх громадянська позиція не співпадає з вашою? Скажімо так, ми не шукаємо зустрічі. Просто. Я знаю таких людей, я знаю людей з такою позицією, більше того, я знаю і нібито патріотично налаштованих людей, але які тим не менш їздять на якісь корпоративи в Росію. Uh-huh. Да? Вони одночасно поєднують і поїздки в АТО, і поїздки на якісь корпоративи. Тобто, я не знаю, як це вкладається в їхній голові, це їхня справа. Але просто, знаєш, конфліктувати з цього приводу і щось комусь доводити. Якщо ми опиняємося в одній компанії, ми можемо про це поговорити. Але в принципі я не бачу дуже великого сенсу розмовляти. Якщо людина на п'ятий рік війни не розуміє, що відбувається, якщо вона ще не визначилася із своєю позицією, і все. Є цікавіший варіант, коли людина визначається зі своєю позицією, але це ніяк не впливає на її творчість і на її, тобто вона розділяється. І це взагалі, вони, як сказав мені один знайомий, я тобі по-хорошому заздрю, що ти маєш сміливість висловлювати свою позицію. Каже, от я от, можливо, приблизно думаю, схоже, як ти, але от я не можу. Собі це дозволяє. Це наш український музикант, який працює тут. Український. Так, а що йому може загрозувати? Чому він не може висловлювати свою позицію? От тому, що Боря сказав, що хтось їздить на корпоративи. Тому що перестануть запрошувати. Окей, зрозуміло. Вони просто залишаться якогось певного заробітку, а вони його не хочуть лишатися. У нас жал такий музичний, що трохи, що коли визнав війну з Росії, трохи пізніше Бабкіна, але трохи раніше Азарова. Якраз приблизно так і живу. Сильно. Але влучно. А ви собі намагалися відповісти на питання, чому взагалі для слухачів настільки важливо? Адже, в принципі, якщо там за певним виключенням, маю на увазі, напевно, що Вакарчука, і може там десь там одну-дві постаті приблизно такого рівню, загальноукраїнське таке, беззаперечні, скажімо, там авторитети лідери думок серед музикантів, абсолютних лідерів думок немає, так, от для суспільної, так, для суспільної. Проте дуже важлива позиція. От треба знати про кожного, хто за кого. Чому для аудиторії це настільки важливо?
Ну, для всякої аудиторії це важливо. Насправді продовжують ходити люди, не звертаючи на те, що там хтось, ну там були просто як пікфейли в когось, да? Але люди продовжують ходити на концерти певних людей. Не для всього суспільства. Ми не можемо розмовляти і говорити про все суспільство. Але якщо ми зайняли таку позицію, прийняли там таку позицію, то ми роботуємо, працюємо для своєї аудиторії, насправді. А що думають люди, які ходять, ну, умовно, там на концерти Лободи чи Лорак? Чесно, мені байдуже. Музиканти, от багато музикантів, вони такі саме, вибачають, спортивні тітушки. Тітушки м'язи качають, знаєте, музиканти пальці. І питання в тому, що напрасно багато хто робить там з музикантів якихось ідолів, які там вони не самі розумніші. Не завжди. Я, наприклад, не самий розумний. Кожен музикант знає, що 5-7 годин на день займатися своїм інструментом, це так приблизно, як займатися спортом. І так само, коли мене бісить, коли що спортсменів, що з музикантів роблять якихось гуру інтелектуального такого от посилу. Це дуже неправильно. От зараз хтось буквально дає інтерв'ю, там Настя дала інтерв'ю, наприклад, наше. Відразу все стало видно. Да. Да. І так, Прачок не давали. Да, і так де дуже багато музикантів. Просто з ними не розмовляють. Вони... Але врешті-решт, от за Настю я хочу вписатися, тому що вона дійсно їздила, вона дійсно виступала. Вона зробила свій внесок і в нашу майбутню перемогу. Те, що вона зараз робить, це, ну, знову ж таки, її вибір. Хтось із ним може не погоджуватись, хтось погоджуватись, але слухай, до неї менше претензій, менше питань, ніж до дуже багатьох інших людей. Та немає претензій. Ну і все, да. Ні, тому що її, ну, вона під зараз під таким шквалом просто ненависті і сміху, і, ну, слухай. Я не думаю, що це так треба подолювати. Я згоден з тобою. Ну, то все. Але все одно, ну дивіться, слухайте, так чи інакше, все одно у нас музей, ну окрім абсолютних там іскейпістів, які там десь в своєму світі існують, все одно так чи інакше приймають участь у громадському якомусь житті, і там у політичному, хай там у кожного буде свій вибір. Окей. А ви так само ж, так? У вас же є теж якісь громадські ініціативи і так далі. Так, так, у нас є громадські ініціативи, от, ну, в нас за 4 роки дуже багато всього було. Щось вийшло, щось не вийшло. Ми робили фестивалі разом чи окремо, там, із Василем, ще, там, із Сережею Жаданом, чи ще з кимось. Звичайно, зараз от актуально ми робимо за підтримки там, трошки облдержадміністрації, трошки за рахунок еліта нації є така. Структура. Якісь там грантові, грантові якісь кошти. Тобто ми робимо фестиваль обласний, він називається Лідерленд. І це фестиваль, ну от ми займаємося тільки музичним напрямком. Там буде спортивний напрямок, письменницький напрямок, художній напрямок, наскільки я знаю. Але ми там не беремо участь, ми беремо участь саме в музичному. І це буде обласний конкурс, на меті якого виявити молодих до 25 років музикантів різних напрямків. Від класичної музики до там умовного хіп-хопу, репу. Просто талановитих людей, які живуть не в Харкові, а в Харкові набагато більше можливостей для реалізації, а живуть умовно десь, я не знаю, в Ізюмі, Мірєфі чи ще десь. Вони можуть брати участь в цьому конкурсі, він цікавий по формі, він такий, типу, ну, трошки схожий на талант-шоу. Але що, в журі будете, так? Так, так. То, ну, не тільки журі, ми і правила ще прописуємо, тому ми там... Серйозно все. От. І я думаю, що це буде цікаво. Це стартуватиме в січні. Зараз підготовчий такий етап. Готується сайт, готуються там і завдання певні. Щотижневі вони будуть. І влітку буде такий гала-концерт переможців. Я думаю, більше інформації буде вже в січні, коли він стартує, але я думаю, зараз вже зараз треба людям, які займаються музикою, звернути на це увагу і може трошечки підготуватися, щоб в січні
стартувати. А яким чином підготуватися? Щось, якийсь трек записати, якийсь? Ну, можна трек записати. Там можна, насправді, якщо, знову ж таки, людина може не бути можливості записати треп професійно, да, на студії там, чи таке інше. Можна записатися просто на трек. Талант, його побачиш в будь-якому разі. Або на студії записаний трек, або на телефон просто записаний трек, такий кустарний метод. Да? Але наша задача, в принципі, і з'ясувати, хто з них талановитіший і хто з них буде. Тому от у січні слідкуйте, просто буде такий хештег «Лідерленд» українською, і от слідкуйте за новинами. Там дуже класні призи запису студії Бориса Севастьянова якраз. Так, і там, наприклад, якби мені там років 18-19 альбом би записали, то, можливо, я би зараз... Не сидів би тут? На DBC. Ну так, окей. Let's speak. Давайте поговоримо. Як ви взагалі будете оцінювати рок-н-рольщик та памфлетіст? Я правильно, так? Да, все правильно. Класику, реп там і так далі, авангардні всякі форми, які, можливо, там десь у нас в районах мають місце. Все дуже просто. Він класик, я народник. Так. Тобто ми за освітою, от якраз. Ну, я закінчив консерваторію, Василь закінчив інститут культури, да, тому у нас музична освіта. І справа в тім, що навіть у своїй музиці, от ми з Василем, там, да, він рокешник, да, я з ним все одно іноді виступаю, і я читаю реп. Сам по собі я читаю реп, але при цьому я випускався із консерваторії з симфонією. І грав свій фортепіаний концерт в філармонії. Да? Тобто немає меж, насправді, для нормального музиканта, для професійного музиканта не має бути меж стилістичних. Має бути тільки межа одна. Хороша це музика чи погана музика? Це трошки, звичайно ж, суб'єктивно, але оцінити чи реп, чи класичну музику, чи там рок, чи поп, чи ще щось, чи народну музику фольклорну. Чи да? Шансон. Да, чи шансон. Там, що може і так будь-що бути? Слухай, хлопці, пишіть. Чому ні? По районах пишіть шансон, у нас є два члени журі, які можуть. Що це? Якщо це політика з хорошим виконанням, ну чому ні? Інше, ми тут відкидаємо свої певні стилістичні уподобання для того, щоб просто оцінити людину, оцінити його талант. І там буде оцінюватися саме людина в багатьох конкурсах. Там не будуть суто музичні конкурси. Там іноді просто треба себе показати як особистість. Ну, я хочу повернутися, в принципі, до тієї теми, да, з якої я почав, це волонтерство. Наскільки я розумію, це теж таке своєрідне волонтерство з вашого боку, так? Ну, там є певні кошти. Там є певні кошти, да, да, да. Тобто, знаєш, чисте волонтерство робити можна в зоні АТО. Коли ти їдеш, ти дійсно допомагаєш і таке інше, то знову ж таки щось своє витрачаєш. Іноді, звичайно ж, бували ситуації некрасиві, коли тебе запрошують виступити десь на волонтерських засадах, на якомусь міському святі, наприклад, коли там визволення там умовно якогось міста. Так. Ти там виступаєш, ти не домовлявся ні про які гроші, ну тому що це зона АТО. Ми так само безкоштовно виступаємо для цивільних теж. Військовим це треба і цивільним це теж треба, з ними теж треба проводити якусь роботу. Але потім виявляється, що організатори отим не заплатили, а ти як лох нічого не отримав. Ну слухай, ну це просто неправильно, просто з такими людьми не треба працювати. Якщо ти всім платиш гроші, тоді всім плати. Якщо ні, я готовий, і Василь готовий в АТО, да, виступати безкоштовно. Ми це робимо, дуже багато разів вже робили. Але ну, от таким чином робити не можна. А якщо йдеться про якісь заходи, які поза зоною АТО, то чому це займає певний час, чому за це не отримати гроші? Це нормально, правильно? Я просто розрізняю проєктну роботу і волонтерську якраз. Волонтерську ми вкладаємо свої гроші, іноді скидаємось там на паливо, на щось там, да, я, наприклад, даю обладнання, власне, там, і сам беру. Іноді паливо нам допомагають. Так, да, іноді там допомагають, там паливо, там, та сама Юлія Олександрівна іноді щось дає. Але питання в тому, що дуже важливо розрізняти ті речі. Тобто там не можна заробляти на цьому, а тут треба заробляти, щоб було на щось
жити. Просто. Не пам'ятаю, що в 15-му, напевно, 14-му році був теж дуже такий великий якийсь принципова суперечка, що можна вважати волонтерами тих, хто працює, скажімо, там на якихось грантових проєктах. Да, чи да, не да, можна да, вважати. Да, так, як на мене, все одно, в принципі, ну, напевно, що це... Це не комерційний взагалі. Uh-huh. Якщо це не комерційний проєкт, якщо ти не отримуєш там якусь певну... Ну, слухай, тут, яка тут, спів... тут да, ми можемо продовжити цей давній ну... суперечку. Да, насправді, ну, мені здається, волонтерство, от суто волонтерство, це там, де ти не отримуєш грошей. Якщо ти зробив якусь структуру, в якій є директор, бухгалтер, uh-huh. Трудає, вони отримують гроші, хоча б ці люди, вони не волонтери, тому що для них це робота. Це хороша робота, люди роблять хорошу справу, але не треба себе називати волонтером. Це трошки некоректно. Ну, ми вже звикли так. Ну, все одно, ну, я, так, і все одно дякую вам за те, що ви робите там, в зоні АТО, за те, що робили тут, і під час Майдану продовжуєте робити тут. Ну, і в тому числі з нашими молодими талантами, яких, я сподіваюся, знайдете дуже багато. Ми теж сподіваємося. Насправді вперше таке робиться, і таке, я думаю, в Україні, в принципі, такого не робилося в жодній області. І хотів б 6 грудня запросити наш дуже гарний знайомий Юра Тригуб, волонтер, відкриває реабілітаційний центр для військових та волонтерів на Салтівці. Це вулиця Валентинська, 29Б. Там от будуть виступати також і артисти, і також це центр реабілітаційний для військових та волонтерів. Ще раз вам дякую за те, що сьогодні були гостями нашої студії. Дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому, на жаль, все. Щасливо вам, до побачення. До побачення.